Про медицину, тільки тепер українську, поговоримо далі. До нашого ефіру долучається Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, бажаю міцного здоров'я! Дякую, пане Вікторе. Власне, нова ініціатива МОЗ працює над запуском електронних каталогів з фіксованими цінами. Це для того, щоб врегулювати вартість медобладнання. А скажіть, будь ласка, як вийшло, що деякі лікарні купують обладнання за цінами в сотні раз вищими за ринкові? Це є дійсно проблема, яка має великий комплекс факторів. І ми вчергове пересвідчились при закупівлі автомобілів екстреної медичної допомоги, ангіографів, комп'ютерних томографів, коли робили централізовану велику кількість одиниць до закупівлі, ця продукція зазвичай виходить набагато дешевше, ніж в цілому одна лікарня торгується за одну одиницю великогабаритної дороговартісної техніки. Тому і вчора було засідання цього комітету з питань здоров'я нації Верховної Ради України, де піднімалось це питання. І ми маємо декілька варіантів рішень. Одне із них – це через електронні каталоги. В разі, якщо законодавці приберуть верхню межу суми коштів, яку можна торгувати саме через це рішення. Ми сьогодні вчергове працюємо над тим, щоб забезпечити наші заклади охорони здоров'я необхідним дороговартісним обладнанням. За період війни за ініціативи Міністерства охорони здоров'я з різних джерел було поставлено до лікарень 118 тисяч одиниць медичного обладнання. Воно різне було за масштабами. Також ми закупили і поставили 360 автомобілів, 50 із них за ініціативи першої леді, коли був другий саміт перших леді, де об'явили про таку ініціативу, зібрали кошти, 50 автомобілів закупили. І плюс хотів би подякувати вітчизняному бізнесу, який також долучається до цього процесу. Нещодавно «Епіцентр» запустив акцію, де з кожного чеку будуть відраховуватись кошти на благодійний рахунок, який також буде витрачено на закупівлю автомобілів для центрів медицини катастроф екстреної медичної допомоги. Я зараз перебуваю також на одному з підстанцій центру в регіонах, де немає на маршруті машин уже старше 5 років. Тобто наша також мета – оновити автопарк, забезпечити вчасність доїзду і якість медичної допомоги, які надаються нашими працівниками екстреної медичної допомоги, і хотів би, скористаючись нагодою, подякувати їм за їхню нелегку працю, яка під час війни значно ускладнилась. Але це працівники нашого медичного фронту, які з першого дня до сьогодні підставляють плече нашим Збройним силам України, які боронять нашу країну. І що приємно, сьогодні на цьому центрі велика кількість молодих спеціалістів, наших інтерн, дівчат, які прийшли здобувати нову професію. І я думаю, що це те, що не може не радувати як мене, як міністра охорони здоров'я, що все більше і більше молодих людей вибирають спеціальність медицина. І тому всі, хто пройшов мультидисциплінарний тест, а ще не визначився, де навчатись, рекомендую звернути увагу на медичний університет. Я зараз чую, що у вас лунає повітряна тривога, тому прошу вас бути обережнішим і закликаю всіх наших глядачів теж дослухатися і бути все-таки, піклуватися про свою безпеку. Пане Вікторе, власне, повернемося до цієї системи регулювання цін. Як вона працюватиме і коли вона запрацює? Тут питання в тому, що ми зараз опрацьовуємо різні механізми. Дійсно, з моменту, коли розпочалась війна, вже декілька разів переглядались процедури закупівлі, спрощені процедури закупівлі. Одна із запропонованих урядом ініціатив зараз, спрощені процедури можна проводити, якщо лікарські засоби є в електронному каталозі, і в нас визначена Центральна закупівельна агенція, це державне підприємство «Медичні закупівлі України», яке робило до цього закупівлі централізовані з державного бюджету, які давало Міністерство охорони здоров'я. Зараз будь-який заклад охорони здоров'я може звернутися до Центральної закупівельної агенції, подивитися, що є в електронних каталогах, і спокійно, без тендерних процедур, вибрати собі лікарський засіб, який можна купити.
Пане Вікторе, через повномасштабну війну в Україні близько 15 мільйонів українців потребуватимуть допомоги психологів та психіатрів. Я інколи їжу на зйомки і в зруйновані міста і села. І знаєте, деякі люди дійсно звертаються до психологів. Скажіть, будь ласка, коли от треба звертатися? Як людина має зрозуміти, що треба звертатися? І чи достатньо у нас кваліфікованих психологів, психіатрів для того, щоб допомогти українцям? Дивіться, питання в тому ж, коли потрібно звертатись до психолога. Хотів би сказати, що дійсно війна, яка сьогодні розпочата Росією повномасштабним вторгненням на територію нашої держави, призведе до того, що все більше і більша кількість українців буде потребувати саме психологічної підтримки. В разі, якщо невчасно або неякісно буде надана ця психологічна підтримка, то велика кількість людей, а ми розраховуємо, що це 15-20% від 15 мільйонів десь, в середньому це 3-4 мільйони, будуть потребувати допомоги психотерапевта, а далі ще потенційно, можливо, і медикаментозне лікування. Наша мета – запобігти і не доводити до порушень психічного здоров'я і розпочинати з психологічної підтримки. Тому, коли людина відчуває щось не так, стресові ситуації, перебої зі сном, відсутність апетиту, роздратованість, не думайте, що це десь якісь причини. Просто зверніться до психолога. До психолога можна звернутися, в першу чергу, до сімейного лікаря. По-друге, зателефонувати на верифіковані гарячі лінії. В першу чергу телефонуйте на гарячі лінії Міністерства охорони здоров'я, де вас переключать на верифікованого психолога, який вам допоможе розібратись в ситуації, і в разі, якщо буде потреба, то перенаправить або до більш профільного психолога, або уже до психотерапевта. І не потрібно боятися зустрічі з психологом, не потрібно стигматизувати цю процес. Психологічна підтримка і навіть психіатрична допомога – це не ті колишні радянські лікарні, які ви бачили під колючим дротом. Це нормальний процес. Згадайте всі американські серіали, американські голівудські фільми, там відвідування психолога разом спільно родиною – це норма. І в нас в Україні вона також повинна бути норма. Тому що всі думають, що ми такі стійкі, ми переживемо всі стреси самі, без сторонньої підтримки. Це не є так. Ця відсутність сторонньої допомоги психолога може призвести до незворотніх змін. І ці зміни рано чи пізно відображаться на стані фізичного здоров'я шляхом появи неінфекційних захворювань, які б могли з'явитися через 10-15 років в нормальному житті без стресових чинників, якими є війна. Чи достатньо сьогодні психологів? Недостатньо, тому що ми розуміємо, що кількість людей, які потребують психологічної підтримки, значно збільшується. Тому і розпочали з ініціативи першої леді національну програму психологічної підтримки, навчання психологів, скоординували на нашій платформі всі урядові і неурядові організації, всі психологи, які є в медицині, в соціальній сфері, в освітній сфері, для того, щоб перенавчити їх на роботу саме з змінами, які приносить нам війна, для того, щоб надавати якісну, ефективну допомогу. Плюс Міністерство охорони здоров'я спільно з Національною службою здоров'я України запускатиме новий пакет у програмі медичних гарантій, який буде давати додаткові кошти для первинної медичної допомоги, плюс і в стаціонарну допомогу ми обов'язковими вимогами хочемо, щоб в лікарні, в стаціонарі з'явився медичний психолог в розрахунку на кількість пацієнтів для того, щоб надавати всім необхідну психологічну підтримку. Пане Вікторе, я вам дуже вдячний, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю цікаву розмову. Гарного вам дня. Це був Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України.